Я думаю, всі розуміють, що вже другий рік питання саме військово-патріотичного виховання нашої молоді є вкрай важливим. Як ви знаєте, у нас вже більше 10 років функціонує Кременчуцький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Також планується відкриття згодом аналогічного обласного закладу в місті Градиськ. Але ж в умовах військової агресії є розуміння, що потреба у підготовці майбутніх захисників вітчизни зростає в рази. Тому свого часу на засіданні освітньої комісії, яке було присвячено саме цьому питанню, обговорювали перспективи, зокрема створення центру військово-патріотичного виховання. І потім на засіданні громадської ради була сформована ідея, що треба, звичайно, подібний заклад мати в обласному центрі. Розглянувши можливості розміщення, дійшли висновку, що найкращим буде приміщення мистецького ліцею імені Софії Руси Полтавської обласної ради, оскільки там відокремлена територія, достатньо будівель як для облаштування навчальних аудиторій, так і для забезпечення проживання курсантів, вирішили розпочати саме з цього закладу. Тому в робочу групу, яка займалася питанням створення військового ліцею, увійшли представники територіального центру комплектування Едуард Миколайович, представники громадської ради, представники депутатського корпусу обласної ради і також департамент освіти і науки обласної військової адміністрації. Тривалий період ми вивчали досвід створення аналогічних закладів. Тобто на даний момент в Україні функціонує три військових ліцеї, тобто ті, які належать до Міністерства оборони, і майже в кожній області функціонують саме заклади, ліцеї з посиленою військовою фізичною підготовкою. Крім того, вивчалися і пропрацьовувалися питання, що буде далі з випускниками, куди вони можуть потім спрямувати себе і оці навички отримати. Як ви знаєте, у нас із закладів саме підготовки військових фахівців на території області функціонує лише два. Це Кременчуцький льотний коледж і наш коледж сержантського складу, який в місті Полтаві. Тому планується саме розвивати цей ліцей з посиленою військовою та фізичною підготовкою саме в напрямі, в розрізі такої військової спеціальності, як телекомунікації. Вона завжди затребована, як ви знаєте, саме зв'язок, комунікація, вони забезпечують ефективне управління, тобто це один із козирів, одна з переваг Збройних сил України.